Анатолій Амелін далі з нами, співзасновник та директор економічних програм Українського інституту майбутнього. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Багато зараз розмов навколо ідеї дати бронь чоловікам, які отримують велику зарплату. І чи є взагалі економічний сенс давати ці категорії людей бронь, і хто платить високі податки? Ну, якщо ми кажемо про систему бронювання, то це мала б бути стратегія ще розроблена та затверджена навесні минулого року. І ми розуміємо, що війна дуже тісно пов'язана з економікою. І без сильної економіки ми не можемо там мати ресурсів, необхідних для купівлі, виробництва різного типу озброєнь, що нам потрібні для ведення бойових дій. І дуже важливо мати людей, які цю економіку створюють. Тому ми розуміємо, що армія наша фінансується за рахунок податків. Так, нам сьогодні допомагають партнери, але податки є головним інструментом для того, щоб ми могли самі фінансувати свою армію. Друге, сьогодні, наскільки я знаю, на фронті воюють більше 300 тисяч бізнесменів, підприємців, людей, які якраз створюють економіку, економічну базу для нашої безпеки і так далі. Тому ця ідея, вона хороша, і вона мала б бути створена навесні минулого року. Але сьогодні, я вважаю, що цього недостатньо. Ми маємо мати більш таку широку стратегію залучення людей і в систему бронювання. Чому? Тому що це не тільки виплати людям, які є на фронті. Ми ж також розуміємо, що люди, які сьогодні воюють, вони також отримують високі зарплати, які також підпадають під цю градуацію бронювання, яка сьогодні обговорюється. Тому треба визначитись. Хтось воює, хтось створює економіку, хтось забезпечує виробництво. І це має бути єдина система. Але коли ми там шарахаємося з сторони в сторону, сьогодні давайте цих бронювати, завтра тих, несистемно це не працює. Зрештою, у нас високі зарплати часто не в сфері виробництва, це не робітники професійні на заводах, це не зварювальники, це не токарі високих розрядів, це працівники там банківських установ, різних бізнес-спрямувань, консалтингових компаній. Там великі зарплати, там не завжди, але офіційно платять. Тобто, чи не буде в нас тоді перекосу, на ваш погляд? Та в нас є давно перекос. Ми вже знаємо статистику ще до великого вторгнення. У нас більше 40% українців отримали зарплату в конвертах. Тобто неофіційно. І цей перекос, він був створений не бізнесом, він був створений владою, тому що фіскальна система в Україні не є ефективною. І ми обговорюємо там зміни податкового законодавства, фіскальної системи вже більш 10-15 років. І тому система більш глибша, ніж те, що ми сьогодні говоримо. Ми розуміємо, що великі зарплати багато людей отримують неофіційно. А коли ви кажете про токарі, які дуже потрібні в нашому оборонно-промисловому комплексі, то ми їх не можемо сьогодні знайти, тому що хлопці вже воюють. Добре, тоді чи є зараз тоді хоча б розуміння або оцінка стану виробничих сил для швидкого нарощування внутрішнього виробництва зброї? Якщо ми говоримо, що ці хлопці воюють, але вони були б куди ефективнішими, наприклад, на оборонних підприємствах, тоді питання заміщення стоїть. Але все одно, оцінка стану виробничих сил для того, щоб повернутися до виробництва зброї. Президент сказав, що наступний рік це у нас ворог має відчути лють українського збройного виробництва. Спробую відповісти. Наскільки я знаю, ми можемо значно збільшити обсяги виробництва різних типів продукції. І тут може бути, в нас є мобілізація, але мобілізація має стосуватися не тільки в армії захисту України. Мобілізація має бути також до роботи за спеціальністю, для створення там оборонних комплексів різного призначення, різного типу і так далі. І це ж модель Ізраїлю. Наскільки я знаю, в Ізраїлі кожна людина, кожен громадянин Ізраїлю, він має пройти військову підготовку, але не всі її проходять чисто з оружієм в руках. Там є велика частина людей, які проходять службу, працюючи в інноваційних центрах, які розробляють продукцію військового призначення або подвійного призначення. І це також відповідь для нас. Мобілізованими можуть бути майже всі, але нам треба розуміти, хто де буде краще і більш ефективно використований, застосований.
Тоді для цього, як мінімум, потрібен якийсь аудит наших продуктивних сил, або тоді взагалі нам потрібен аудит нашої промисловості, щоб розуміти, де, на яких потужностях, що можна виробляти. А чи цей аудит взагалі існує, хтось його проводив, хтось взагалі знає, що там, умовно кажучи, в Луцьку можна робити там щось, а в Франківську ще щось, а от, умовно кажучи, там у Львові це все зібрати і мати там технічний виріб якийсь? Дивіться, за там місяць або півроку ми такий аудит не проведемо. Треба робити повний аудит української економіки, але під час війни це неможливо. Тому треба використовувати інші інструменти, які дозволять нам бути ефективними. А на жаль, наші ТЦК, вони також не мають компетенції визначити, які компетенції. Це дуже важке питання. Але нам треба змінювати зовсім підходи до залучення людей до захисту країни. І захист країни, захист країни – це і бізнес, і створення продукції, яка потрібна для фронту, і забезпечення економіки, і так далі. Ну хто ж це має цю роботу почати? Не знаю, на рівні Кабінету міністрів тоді. Хто ж має? Це питання рівня Кабінету міністрів. Це класичне питання стратегії. А більш того, нагадаю, ще в травні минулого року Український інститут майбутнього презентував документ, який звався «Стратегія економіки воєнного часу». В травні минулого року ми презентували документ, який дає відповідь на більшу частину питань, які сьогодні є в Україні. Але хтось має це робити. В мене зараз немає вже відповіді, хто за це відповідає. А хоча б якісь елементи тієї стратегії, про яку ви зараз сказали, десь ви побачили, втілені? Окремі елементи вже використовуються, але, на жаль, не всі. Тому що стратегія – це комплексний документ, який не працює там. От тут зробили, тут не зробили. Так воно не буває. Це системний документ. Якщо система не має всіх елементів, які пов'язані, то це не система. Що ж, Анатолію, спасибі. Дякую вам, що приділили час. Я розумію, що ви в дорозі. Спасибі вам велике. Анатолій Мелін був з нами, співзасновник і директор економічних програм Українського інституту майбутнього. Говорили про економічний сенс від того, чи давати бронь людям із високою зарплатою і, власне, як перерозподілити виробничі сили в Україні. Хтось має за ці стратегії зрештою взятися і почати планувати, як мінімум, і продуктивні сили, і можливості нашого промислового комплексу для того, аби забезпечити той необхідний високий рівень виробництва зброї, боєприпасів, про які говорив президент. Звісно, зараз вже є інформація про те, що наш ВПК зріс в рази, де й за окремими напрямками у нас збільшилося виробництво продукції в десятки разів. Звісно, загальні це от просто загальні цифри. Ми не можемо вдаватися зараз в конкретику, оскільки будь-яка конкретна цифра пов'язана з виробництвом зброї або боєприпасів, це є фактично зараз державною таємницею, оскільки ми будемо допомагати тільки ворогу в розумінні того, що власне Україна може і налагоджує. Але сама собою зброя не може вироблятися, і ми будемо буквально за кілька хвилин.